Вітаю, мене звуть Оксана Мороз. Ми традиційно з вами о цій годині по понеділках спілкуємося з чудовими людьми про інформаційну гігієну. І сьогодні у нас в гостях Ірина Агеєва. Віра Агеєва, перепрошую, я вже з другого старту роблю помилки. Перепрошую, пані Віра Агеєва, це чудова письменниця, професорка Києво-Могилянської академії і людина, яка системно розвінчує фейки в літературі, в культурному просторі та й не тільки. З нею буду спілкуватися вже традиційно. Ірина Славінська, це виконавча продюсерка Радіо Культури і людина, яка знає багато про культуру, літературу і історію, і буде задавати сьогодні запитання. А ми традиційно зустрічаємося тут з вами завдяки нашим чудовим партнерам Посольству Сполучених Штатів в Україні, Українській бібліотечній асоціації, Едкемпу, платформі Аналізуй. Ну і організовує це все ми, як не стати овочем ініціатива. Нагадаю, що ви можете ставити свої запитання. Будь ласка, пишіть їх під трансляціями, і в кінці я їх обов'язково поставлю пані Вірі. На цьому я зникаю і передаю слово Ірині. Дякую дуже. Ну, Оксана, ти все ж таки зовсім не зникаєш, щонайменше будемо ще сьогодні в кінці нашої зустрічі чути запитання. Я хочу всім ще раз наголосити, ви можете в коментах залишати свої запитання. Сьогодні у нас безцінна насправді нагода поговорити про дезінформацію, але не в сенсі поточних новин, з якими ми стикаємося кожного дня, а в сенсі більш такого давнього дихання з думкою про історію української літератури, зокрема, і культури на загал. І перше запитання до пані Віри, перш ніж ми власне почнемо говорити про українську літературу і фейки про неї, які може зі свого боку розповсюджувати Росія уже не одне століття, на жаль, це, напевно, більш таке особисте запитання. Можливо, ви могли би згадати свій перший досвід зустрічі з дезінформацією чи з неправдою? Можливо, в медіа колись давно, можливо, недавно. Чи є у вас така історія? Знаєте, я не думаю, що це що я згадаю якусь конкретну історію, але так чи інакше, коли починаєш вчити українську літературу якось системно, ну коли ти приходиш на українську філологію, і в якийсь момент, я не знаю, я не пам'ятаю такого моменту, але він є в кожного, хто вчився на українській філології. В якийсь момент ти розумієш, що інтерпретатори брешуть, ну от, попросту кажучи. Тобто, з одного боку, отже, ніхто ніколи не забороняв великий Льох Шевченка. І коли читати Шевченка, ну, почнемо навіть ще з простішого. Всі в школі вчили Катерину. І ну, якщо так притомно читати текст, отже, найвідоміша поема Шевченка, оті класичні, 100 разів вивчені багатьма поколіннями рядки. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з нами і через пару рядків знущаються нами. Ну, так, нам починають розказувати підручники, що це про царя. Це, до речі, ну, фактично вся українська класика була такою. Причому не треба думати, що читачі цього не розуміли. От мені розповідали, мені переповідали, як в 60-ті роки, коли було багато лекцій, ну, після сталінської після смерті Сталіна, коли в 60-ті роки починається це відкриття. І було багато публічних лекцій, і до лекторів, таких, які гідні були довіри, часом підходили люди і питали: а скажіть, а де можна справжнього Шевченка прочитати? Тобто Шевченка насправді, що цікаво, ніколи не цензурували. Ну, буквально 2-3 вірші. Якби не ти, Богдан П'яний, щось ще, але буквально 2-3 вірші. Жодного великого тексту ніколи не вилучали. Але люди були впевнені, що цензура така самогутня, що вона от втручається будь-куди. Так що вже що якщо, а не вірити офіційній інтерпретації, не вірити офіційній версії. Ну, українці цього ми можливо і зараз тому такі стійкі до цього, що ми ж ну ми з цим жили весь час, насправді. Так що я думаю, що це моя відповідь. Я не пригадаю конкретного якогось прикладу, але це суці це досвід вивчення української класики всієї. І тоді ще на таку тему допитаю, перш ніж ми вже впритулу до літератури зможемо підійти. От ви сказали таку цікаву фразу про те, що інтерпретатори брешуть.
І ми тут підходимо до теми дезінформації в науці, ну, зокрема в філології, оскільки ми сьогодні говоримо про літературу. Такого роду дезінформація є в українській науці сьогодні, і де вона була присутня в українській підрадянській науці раніше? Коли говорити про сьогодні, то я не знаю, може, я не права, але я завжди вважаю, що від ідіотів і невігласів шкоди більше, ніж від ворогів. Розумієте, от, наприклад, я тут нещодавно мала суто родинний обов'язок і подивила і мусила допомогти 14-літній дитині зробити тест за першу чверть 7 класу. І отут я прозріла. Я думала, що ми щось зробили з випускними класами і більш-менш знівелювали шкоду. Виявляється, що я була не права, і я от зараз лихоманково думаю, як би, що робити далі. Отже, 7 клас, 14-літні, 13-літні діти, які в першій чверті вивчають, ну, принаймні так каже тест, тестові питання з зарубіжної літератури чи світової літератури. Це Айвенго Вальтера Скотта. Лицарі, прекрасні дами, щити, що там, плащі, шкатулка з дорогоцінностями, прекрасна леді. І тут, от просто тут же тест з української літератури. Чверть тесту – це Захар Вертов, Франка і Тополя Шевченка, з ними все більш-менш добре. Але три чверті тесту – це пропозиція дітям чітко розрізнити і правильно вказати в тесті наймицькі, заробітчанські пісні, бурлацькі пісні, чумацькі і ще раз біда. Я вам зізнаюся, я не отримала 12 балів з української, за тест з української літератури, який я зробила. Не годна я була розрізнити заробітчанські, бурлацькі і наймицькі пісні. Воно ніби жарт, але це не жарт. Оце і є дезінформація, я не знаю, чи вона свідомо зроблена ворогами, чи вона зроблена з дуру. Оце і є дезінформація, причому дуже глибинної дії. Отже, 14-літня дитина з її протестними настроями бунтарськими, з її формуванням ідентичності, свідомості, їй 2 місяці пояснюють, що от у людей є лицарі Айвенго і лицарські турніри, а в нас є заробітчанські, наймицькі, бурлацькі пісні, і більше, вибачте, нічогісінько нема. То про що говорить? Це дезінформація чи ні? Думаю, що так. І ми мусимо з цим послідовно працювати, тому що одна новина, якась там новина в, скажімо, у Фейсбуці, вона принесе менше шкоди. Це ж йдеться про все українське школярство, з якими 2 місяці отак системно працює. Ще раз кажу, ідіоти чи вороги, я не знаю, але результат від того не міняє. Дякую за цю історію. Я, до речі, бачу в коментарях, що є вже навіть реакція нашої аудиторії, тому ще раз хочу всім нагадати, що ви можете залишати свої запитання в коментарях, і ми наприкінці нашої зустрічі зможемо їх поставити. Сьогодні у нас, направду, дуже такий незвичний ракурс розмови про дезінформацію. Ми говоримо не про новини ад-хок, які несуться, як це сьогодні називають, щодня, а говоримо про погляд на нашу історію, зокрема на нашу літературу. І спробуємо сьогодні більше дізнатися про те, які фейки свого часу було спродуковано про українську літературу. І, напевно, почну з такого запитання радше контекстуального. Якщо говорити про російську дезінформацію, про українську культуру, українську літературу, то скільки років чи скільки століть цій проблемі? Коли це почалося і навіщо? Російська імперія діяла, як більшість імперій, тільки що на відміну від британської, скажімо, імперії, росіяни завоювали культурно вищі народи, і їм було трошки інакша методика. Але що відбувалося? Колонізованих, скрізь, без винятку, це механізм дії імперії. Колонізованих позбавляють права говорити. Колонізованих позбавляють права розповідати про своє минуле. Тобто треба відібрати в нації минуле, і після цього нація зникає. Причому не треба думати, що так не бувало. Так бувало.
Для того, щоб над тим, щоб відібрати у українців минуле, працювали, ну, звичайно ж, системно працювали. Та воно досі є на рівні шкільних підручників, воно досі є в головах учителів. У нас найбільша проблема, я вже це кажу, я це кажу вже як це, як заряджений якийсь автомат запрограмований. Нам треба перевчити вчителів. Це те, що конче треба зробити. Отже, якщо починати перший ліпший шкільний підручник навіть зараз, навіть нинішній, не кажучи вже про коли почали переписувати, коли з'явилися підручники, давайте вже якщо історично, то історично. Річ у тім, що україністика ж стала академічною дисципліною, і українську літературу почали вивчати в школі і в університеті лише після перемоги Української Народної Республіки. Коли, от, до речі, от ще один фейк, з яким треба боротися всіляко, оці знов таки, я не знаю, з яких, ну, з дуру чи з шкідливості, чи зі шкідництва, от Українська Народна Республіка жалюгідно програла, вони нічого не зробили. Якби Українська Народна Республіка жалюгідно програла, то ми б зараз не мали нічого. Тому що Українська Народна Республіка виграла частковий політичний суверенітет, і вона виграла культурний суверенітет, ну, як мінімум, до 30-го року, до процесу спілки визволення України. І отут в 20-ті роки встигли зробити канон, встигли зробити стандарт. І видати класики, зробити програми, започаткувати університетські курси. Ще раз кажу, в Галичині інакше, але на Дніпрянщині. Ніколи україністика не була академічною дисципліною. І коли в другій половині 20-х почалася ця більшовізація канону, так би мовити. Там чорне білим називали послідовно. У нас єдине повноцінне академічне видання наших класиків – це торішнє, минулорічне повне зібрання Лесі України. Візьміть будь-яке зібрання класиків, будь-кого, Франка, ну, будь-кого, без винятку, Шевченко включно. Шевченко там новіше, але воно не закінчене, але й там. Але, ну, крім Лесі України, Шевченка, всі інші. Отже, що ви прочитаєте, скажімо, от академічне видання Коцюбинського там було, чи Старицького, чи, ну, першорядне, тобто, ви прочитаєте в коментарях. І от, ну, 12-томник Лесі України, Тернянський, був такий самий. Що був письменник, який, як правило, було так, він наближався до марксизму. Він наближався до марксизму. Це ж стандартні формули йшли. А коли читати примітки, ну, це просто, ну, це окреме задоволення. Отже, він цей класик, який наближався до марксизму і любив там робітників і селян. Як правило, всі, з ким він листувався, ну от, наприклад, Леся Українка. Леся Українка, отже, близька до марксизму. Далі йдуть коментарі до листування. Олена Пчілка, Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, українська буржуазна націоналістка. Ну, і так от українські буржуазні, там ще була якась така градація, я думаю, що навіть той, хто це казав, не дуже притомний був, що він казав. Там, ну, українська якось там прихильнюється великої буржуазії або якось там середньої буржуазії, отака ще була штука. Тобто, якщо прочитати те, що зараз стоїть бібліотека, те, що, ну, всі без винятків, то ми прочитаємо, що всі наші класики, отже, були українськими буржуазними націоналістами, або спілкувалися з українськими буржуазними націоналістами, проповідниками там, ну, якихось там буржуазних ідей. А і ще є, оскільки це от покоління, от, ну, покоління ОНРівське, Петлюрівське, оскільки вони всі, хто там, ну, всі, хто дожив, чи майже всі, хто дожив, хто листувався з Лесею Українкою, з Коцюбинським, з Кобилянським, вони ж майже всі пішли творити Українську Народну Республіку. Багато з них було членами Центральної Ради. І от є класична фраза, від якої я завжди облизуюся, скотився в табір Петлюрів, в табір, у ворожий петлюрівський табір. Або там опинився серед охвістя української націоналістичної еміграції.
Знаєте, це досі написано у всіх книжках, які стоять на полицях бібліотек, якими користуються студенти. Так що у нас ще не такі погані голови в українців, тому що ну, якось ми з цим сяк-так даємо раду. Але не завжди і не всі. Ще один, от я говорю не про якісь окремі там фейки, як ви кажете, а я говорю про системні речі. Отже, якщо почитати про ну, всі видання до 90-го року, а це 90-го року, на жаль, добрих видань не так і багато класників. Якщо прочитати всі ці видання, Шевченко дружив з, коротше, всі, Шевченко, Лесі Українка, Коцюбинський, ну всі. Вони всі були під впливом російських революційних демократів. Вони їм завдячують ну, своїм становленням. Шевченко в очі не бачив тих революційних демократів, більше того. Коли один з них йому сказав, ну, пацан, що ж ти пишеш, не пацан, так трошки інакше, але смисл такий. Що ж ти пишеш тою мертвою мовою? Ну, пиши по-російськи, людиною будеш. Шевченко дуже зверхньо відповів, буде з мене, поки живу, і мертвою мовою. І одна, а привідки нам кажуть, називаючи чорним білим, що він вчився цих самих, цього самого Білінського, цих революційних демократів, що він їм усім завдячує. З Горьким, типу, той взагалі ніби всі дружили, якби не Горький, якщо почати отак системно, почати кілька днів привідки до кількох класиків, то можна собі подумати, що якби не було Горького, то української літератури взагалі не було. Значить, насправді це, ну і так далі. Насправді, між іншим, українська література ніколи не була такою от покірною цього всьому. Насправді, скажімо, в нас в 20-ті роки розгорнули цілий такий комплекс антидостоєвського і антидостоєвщини. Оте знамените підчинене апеляція до Господа от Достоєвського звільни. І Сухорука кінь Достоєвського, яка там приводить до героя бажана. Так це ж все, ну, деякі тексти чистили, часом цензура щось там переочувала, щось ходило сам видаві, щось переказували. Так що нам конче потрібна дуже системна робота, тому що ну, дитяча ж психіка не завжди може, ну, і дитячий розум учня не завжди може з цим справитися. Таке воно. А на жаль, ну є ще вчительки. Я просто очманіла, коли десь недавно була ця подія, коли в 48-й школі, ось тут поруч, ну, на Хрещатику, це одна з вважається з добрих київських шкіл. Вчителька англійської мови пише на дошці «Моя Росія» і розказує їм, яка велика російська культура. Ну, так що тут не йдеться про якусь дезінформаційну кампанію чи що. Перше, нам треба видати класики. Ну, щось робимо. Видавництво Віхова, можливо, ви знаєте, видавництво Віхова, я маю честь в цьому проєкті, ми тут от започаткували серію «Неканонічний канон», і вони там, ну, там просто хапають як пиріжки ці книжки, я сама дивлюся. Так що якось і так. Так, дякую дуже. Що за цей контекст, я бачу, що згадки про шкільні часи у багатьох, хто нас дивиться, теж викликають ностальгію. Так, ну тобто воно йокнуло в серці спогадами. І хочу ще раз запросити всіх ділитися, можливо, не лише коментарями і реакціями, але й запитаннями. У нас сьогодні, направду, є унікальна можливість розпитати про український літературний канон і його фальсифікацію з боку Росії. Тобто ми сьогодні говоримо про дезінформацію в такому більш історичному диханні. І нагадаю, що продовжуємо ми розмову з Вірою Агеєвою. І хотіла би перейти вже, можливо, до таких більш предметних запитань. І, можливо, могли би розповісти, яких наших класиків і класикинь, або, можливо, якийсь конкретний період з російського боку фальсифікували найбільше. От я, наприклад, з думкою про 300-річчя Григорія Сковороди одразу, можливо, багатьох це здивує, згадаю, що чимало російських книжок з історії і філософії називають Григорія Сковороду російським філософом. Нам в Україні якось важко це осягнути, але цю традицію вони через Григорія Сковороду теж вибудовують, що нам, напевно, дивно чути. Але все ж таки до вас, пані Віра, от на вашу думку, кого найбільше росіяни фальсифікували? Я зараз повернуся до вашого питання і до Сковороди, але дозвольте ще одне суто гігієнічне зауваження.
Якщо почитати шкільні підручники по сьогодні, всі без винятку українські письменники були з бідних селянських родин. Це таке от, це комплекс меншовартості. Всі з бідних селянських родин. Абсолютно, я не кажу, що їх не було. Було потроху. Ну, так, ми були бездержавною нацією, генії в селянських хатах були. Але ну, в більшості випадків це суща брехня. Тобто вони ж якось здобували освіту. От, Валеріан Підмогилін народився в бідній селянській родині. Так, а як він Франциско мовив, що так, що 18 років Франца перекладав? Це він в бідній селянській родині вивчив? І от таких, от це не треба, бо це теж посліджує. Отже, в нас були тільки бідні селянські родини. Щодо кого найбільше, я думаю, що тут важко здобути чемпіон, важко визначити чемпіонів. Я думаю, ну, кого більше вчили, того більше, ну, найвидатніших класиків найбільше фальсифікували, ну, бо вони важливі були. Якщо прочитати, скажімо, хто в нас одна, які є першоканонічними класиками? Ну, ви що, в підручниках так багато прочитаєте реально про родину Косачів? Нам, до речі, треба про родину Косачів створити цей культурний міф. Нам треба написати біографії, показати цей побут, показати все, що... Ну, там все і відбувалося. От там на Маріїнсько-Благовіщенській 97 все і відбувалося. А нам розповідають про, що найважливіша подія, яка була, це, знаєте, от, до речі, спогади про Лесі Українку. Як фальсифікували. Спогади про Лесі Українку. Дуже важливе місце в цих спогадах часто займають, і це не лише про неї, але я просто з нею працювала, я краще знаю, але це у всіх, так. Дуже важливе місце в цих спогадах займають, нібито спогади покоївки або там якоїсь там коховарки. Ну, очевидно, що покоївка вряд чи писала ці спогади. Їх хтось написав за неї. Ну, я не кажу, що їх не повинно бути, але на них не можна робити акценти, тому що коли з точки зору покоївки, бо селянство ж мало оцінити от Лесі Українку, а як же інакше. І з Сковородою це окрема пригарна історія. Річ у тім, що російська література, як ми розуміємо, не мала ні ренесансу, ні бароко. Російська література почалася в 18 столітті з класицизму, з панегіриків, от імператрицям. Тобто в них просто нічого, у них не було свого 17 століття, в них не було бароко. Вони там в другій половині 18 століття тільки почали от ставати на ноги ця література. Тобто, коли говорять про велику російську літературу, вона за визначенням не може бути велика, бо в неї не було ні ренесансу, ні бароко, ні традиції. А оскільки станом на початок 20 століття, там все будучи літературні такі речі, модернізм заперечує добу реалізму, коли справді був великий роман, це імперський роман, другої половини 19 століття. Більше них великого не було нічого. І тут у них не було свого 18 століття, яке стало модним. От початок 20 століття по всій Європі мода на бароко, там Шпенгером запущена і так далі. Мода на бароко. У них нема бароко. І тоді вони якраз тоді вони починають, що називається, руки загребущі, вони починають гребти українську спадщину. Те, що, я думаю, і вам так само, те, що мені викладали як давню російську літературу, це насправді була давня українська література. Тобто всіх наших барокових авторів, які не мають жодного стосунку до Росії, які писали тут, які не мали, ну, вони не мали жодного. Це так само, як ми би назвали там, я не знаю, ну, якихось ним. От ми взяли і тупо сказали, гете український клас. Ну, такими самими підставами, отже, українських барокових авторів, росіяни називають всіх. Вони всі туди залучені. Вони, оце древня руська література, яка в Києві писалася. А потім десь там вчора чи позавчора їхній цей клоун каже, що пропрезидентський каже, що Київ місто руське, значить, і ми його заберемо. Сковородою це от, ну, це причудовий от ювілейний рік сюжет.
Отже, свого 18 століття нема, свого бароко нема, а хочеться. Ну як же, ну потрібна ж традиція, ну якщо велика імперія, то ти ж її традиція. І тоді вони починають привласнювати сковороду. Я думаю, що таким от ну, таким знаковою віхою на цьому процесі була 1918-го, здається, року, вийшла книжка російського філософа Володимира Ерна про сковороду. Там якраз був ювілей сковороди, от на пожарці таке. І от тоді вони почали говорити про сковороду, дуже послідовно про сковороду як російського філософа. Сковорода не має жодного стосунку до Росії взагалі ніякого. Він народився на Слобожанщині, вчився в Києві, їздив Європами, але до Росії він не має жодного стосунку. Знову ж таки, якщо абсолютно комічні штуки, я не знаю, може їх зараз попустило, але тривалий час от, писалося скрізь, що Дмитро Чижевський – це український і російський, або навпаки, російський і український славіць. Чижевський належав до кола київських, це коло цього київської сієї Олександрії. Чижевський людина з українськими поглядами. Знов таки, який стосунок, як можна назвати Чижевського? Це ми говоримо про літературу, де так би мовити, де принаймні мова є маркером. А от ну, я не знаю, чи ми достатньо зробили для того, щоб пояснити і собі, але тут ще більше світові. Ну, те, що гордо називали російським руським авангардом. Насправді це харківський, і одеський, і київський авангард. Тобто вони ж без сорома Карська, там Екстер, Богомазов, вони ж всі вони російські художники. Я вже не кажу про бароко, знов таки про Боровиковського там, чи про композиторів, про Веделя. Так що, що ну, ніхто краще за Шевченка не сказав. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Ну, що краще скажеш? І, до речі, продовжуючи цю тему, є ще одне дзеркало дезінформації і поширення неправди про українську культуру, і це створення лакун, замовчування певних явищ, певних імен, певних поколінь. І у нас, наприклад, сьогодні, якщо говорити про новини, є дуже цікава рима у цього запитання. Сьогоднішні фотографії стін Херсонського драматичного театру імені Микола Куліша. Херсон нещодавно було звільнено, і тепер туди вже почали заходити перші люди після всіх процедур розмінування і так далі. І на стінах у фойє Херсонського драмтеатру стало видно, що окупанти познімали зі стін всі портрети акторів трупи. Крім портретів окупантів, відповідно, тих, хто колаборував з окупантами. Відповідно, є величезна лакуна тих акторів, які не взаємодіяли з російськими окупантами. Якщо ми подивимося на історію української літератури, то в ній так само можна знайти чимало лакун таких знятих портретів тих авторів і авторок, імена яких були замовчувані, тексти яких були замовчувані. Давайте трохи про це поговоримо. Так, але одна ремарочка про Херсон. Коли було це от питання теж, ну це питання освіти. Коли була інформація про розстріл головного диригента Херсонського театру, ніде, я б ніде не бачила. Його розстріляли як диригента театру імені Миколи Куліша. Куліша розстріляли в Сандармоку. Ну, якої вже кращої ілюстрації про тяглість російської політики щодо нас, щодо нашої культури. Тому от тут на це треба звертати увагу. Для мене це дуже промовець. Я дуже пильно шукала. Згадає хтось, що йдеться про театр імені Куліша, і Куліша розстріляли. Ні, про це ніде не згадали. І це просто це не оце. І тепер до вашого питання про лакуни. Ну от. Як би вам сказати, я розумію, що так не гоже говорити, але в мене інколи складається враження, що в українській школі досі бореться з кріпацтвом. Ну от ніяк вони кріпацтво не побоюють. Я не дуже жартую. Я єдине, що зробила, що могла зробити. Я маю тут канал «Шалені авторки», і ми там започаткували таку рубрику «Шкільна програма». Ми просто
по-людськи притомно інтерпретуємо шкільні тексти. Тому що у нас щодо замовчування вже не так і погано. Все-таки за ці 30 років станом на 1980, коли нас там відкрилися шлюзи, 86-й рік, ну все було не просто погано. У нас в каноні не було я думаю, не буде перебільшенням сказати, що в нас в каноні, ну, в шкільному каноні, на тоді не було жодного з видатних романістів 20-го століття. Дивіться, ми не вчили, поправте мене, якщо я когось пропустила. Ми не вчили, от в моїй університетській освіті, ми не вчили Хвильового, Підмогильного, Йогансена, Домонтовича. Ну, це найкращі, це чотири найкращі романісти. Тобто, і таким чином, оскільки все найкраще, ну, а тих, кого вчили, це ще одна проблема, вона по досі існує. Тих, кого вчили, вчили за їхніми найгіршими творами. Ну, Тичинами вчили, як Йота, який написав, значить, в полі трактор, як фільми Адріан де Маркізет Мадапулам, хоча Тичина насправді великий поет, то інше, ну, яка моя еволюція. Римського ми вчили так само, моя батьківщина, не предки від Апіру, змішаним гордо по стінах, при тому, що я підозрюю, що якраз Максим Тадевич був свідомий того, що він робить, якраз вже хто як хто, а в родині Римського предки від Апіру дуже чітко відстежував. Тобто, оце от представи, і от так формувався знову-таки комплекс меншовартості. Причому має таке враження, що ми, ну, принаймні, на рівні там старшої школи ми це якось почистили, а я вже коли заглянула в цей тест для 7 класу, я жахнулася, бо я підозрюю, що там досі воно так. Таким чином, багато поколінь росло з комплексом меншовартості, і я трошки розумію, чому я трошки зараз розумію тих людей, ну, принаймні, почасти розумію, які зараз, якось трохи, журяться за Пушкіним і Булгаковим. Ну, бо ну як же, ну, дивіться, от мама там рочків у 5-6 сказала, що це треба читати, це велика література. А в школу дитина пішла, дівчинка чи хлопчик, і в школі йому розказують про бурлацькі пісні і про те, що Марко Лучок боролися з кріпацтвом. Ну, тоді от 40-річний дядько вже, чи 40-річна тітонька, воно так і лишається в голові, ну, там, ну, зрозуміло, що з Пушкіним і з Булгаковим вже якось не можна. Але ми ж лишаємося ні з чим. Ми ж такі відосі будемо без них. Ми не знаємо своєї літератури. Ми не читали ці тексти. Зараз треба пропагувати, видавати. Треба, я розумію, що грошей немає, але все одно це треба робити. Треба фільми знімати. Популярність там Вірджинії Вулф чи Джейн Остін там в рази зростала після цих блискучих всяких там фільмів, серіалів. Тобто ми мусимо працювати над популяризацією своєї культури. Ми мусимо її читати. У нас дуже добра література. Ну, мені здається, що цей запит можна відчути, зокрема, із долі вашої прекрасної книжки «За лаштунками імперії», збірка есеїв про знакові імена української літератури з розвінченими міфами навколо цих персоналів, навколо окремих текстів. Мені здається, книжка вже декілька перевидань витримала за цей трошки більше, ніж рік свого життя. І, по-моєму, це дуже добрий знак того, що читачі і читачки мають потребу дізнатися трохи більше або набагато більше, ніж те, що вони могли знати раніше. І з думкою про цю книжку «За лаштунками імперії» вам ще таке запитання поставлю. Чи у вас, як у авторки, є якийсь головний міф, який вам вдалося розвінчати? Якийсь такий головний успіх цієї книжки? Ну, книжка справді, ну, гріх говорити, що вона успішна, бо, ну, цей успіх певною мірою війною інспірований. Але книжка справді виявилася страшенно актуальною, і коли мене от часом питають, ну, книжка вийшла за кілька місяців до війни, на вересні вийшла, ти що, знала? Війна йде від 14-го року, 8 років війни, воно ж вже ніби, ну, всім було очевидно, до чого йде. Отже, я думаю, що на загал, на одній, десь на якійсь зустрічі, я маю багато зустрічей, і книжка справді, ну, цю книжку зараз всі мусять читати не тому, що я її написала, а тому, що у нас дуже мало, це постколоніалізм, а у нас дуже мало постколоніалізму, його повинно бути значно більше.
Так ось, мені на одній зустрічі читачка сказала, от я думала, що українська література – це про страждання, а виявилося, що українська література – це про опір, гідність і боротьбу. Так от, українська література – це про опір, гідність і боротьбу. І коли почитати наших класиків без цих підручникових окулярів дебільних, то виявиться, що не треба дивуватися, що ми зараз так добре відбиваємося від нібито другої армії світу. Отже, я думаю, що я якраз принаймні почасти розвінчала оцей міф про українську літературу, яка про страждання і про горе. І знову ж треба видати тексти, треба просто читати своє. Зараз часом з'являються такі якісь репліки, які мене трохи дивують. Ну от ми виконали всіх росіян з програми, ну принаймні до кінця війни, але очевидно, що російська література вже більше ніколи в осяжному майбутньому не буде тут мати того, що вона має, мало того статусу, який вона мала. Це ж знов таки, коли падали Леніни, це була декомунізація, але декомунізація – це дуже поверхневий шар, поверховий і поверхневий. А глибинні імперські структури – це от падіння Пушкіна, тому що Пушкін – це є присутність імперії. І коли ми, от так, от що натомість? Часом лунають голоси, ну, треба більше вчити там поляків, чехів, я згодна, треба більше. Ми, до речі, дуже погано знаємо свої зв'язки з Польщею, культурні зв'язки з Польщею. Це не ора, не поле. Але насамперед потрібна україноцентрична культурна політика. Ми не знаємо, ми катастрофічно не знаємо історії своєї літератури, а нам є чим і є ким гордитися. І просто-напросто нам є що читати, а ми цього ще не читали. Якось так. Ну, то вже насправді збігло майже 40 хвилин нашої розмови. Ми за мить уже поступимося місцем Оксані Мороза, бо Оксана мала змогу озвучити запитання, якщо вони були від нашої аудиторії. Але поставлю ще таке запитання на завершення. Де шукати першоджерела тим, хто тільки починає входити в цю царину літератури? І хоче для себе вперше, можливо, розвінчати міфи про українську літературу, українську історію культури, створені раніше з боку Російської імперії. Таким людям може бути складно працювати в архівах, так, або займатися справжньою такою дослідницькою діяльністю з першоджерелами. Куди можна піти, щоб щось дізнатися більше? Вже один референс ми почули, це книжка «За лаштунками імперії». Другий, підкажу, ми також сьогодні вже про нього згадували, це канал на YouTube, який називається «Шалені авторки». Там можна чимало інформації про українських письменниць різних часів відкрити. Куди ви ще ви порадили звернутися, пані Віро? Ні, я не думаю, що йдеться про... Ну, не аж так погано, що треба йти до архівів. До архівів вже... Ну, в архіви хай ходять все-таки фахівці. Це не, ну, для цього потрібна певна підготовка. Але насправді треба читати... От є велика біда, знов таки, я все до того ж повертаю. У нас зараз освіта так заточена з цим зовнішнім незалежним оцінюванням, що діти читають скорочено для тестів, якісь там перекази, вони не читають джерел. Отже, казав колись Микола Зеров ad fontes, до джерел. Скажімо, повне зібрання творів, ну, в мережі є майже все. Ця революція відбулася. В мережі є не лише тексти, художні тексти, в мережі є повні зібрання творів, в мережі є журнали, часом якісь... От я знаю, що там Мозагет є в двох примірниках на весь Київ, і його зараз добути, ну, я не знаю, це немислимо. Я одним кліком от його добула собі. Тобто в нас дуже багато чого є в мережі. Єдине, що треба все-таки вибирати собі тих, кому ти довіряєш. Тому що дуже багато, ну, мережа вона ж така, вона дуже демократична. Треба все-таки виробити якийсь імунітет проти оцього надмірного патріотичного пафосу.
Бо, знаєте, коли з борців за світле майбутнє пролетаріату Леся Українка перетвориться, чи Шевченко стануть борцями за неньку Україну і то все, воно краще, але не набагато. Література – це річ все-таки складна, вона потребує якихось інтерпретацій. Тобто треба читати тексти і думати над ними. І треба обирати, зараз є багато відкритих курсів. До речі, от ще одне джерело, яке можна так схоже підказати, є досить багато лекцій на платформі Прометеус. Там певні відбіри вже відбуваються, там дурні ніби немає. От потім я би дуже вірила нашим найкращим письменникам. Зараз я сама, я вже багато якось їх слухала. Я кожен пост Оксани Забужко чи кожну появу там Сергія Жадана я сприймаю як особисте свято. Так що якось так. Тим більше, якщо вже говорити про силу слова, я сама вражена, яка сила слова. Варто вже давно з'явитися біля великого кам'яного Пушкіна, і наступного дня Пушкіна як корова язиком злизує. Це ж якась магія, це є, правильно? Так, це точно сила слова, і дякую за ці джерела, на які можна покликатися, якщо ми говоримо про літературу. І нагадаю, що якщо вам, крім літератури, цікаво навчитися працювати з протидією дезінформації, читаючи сучасні новини, то так само не забувайте про ініціативу, як безкоштовний навчальний курс про інфогігієну для цієї ініціативи. Його можна знайти на ресурсі Прометеус. І далі поступаюся місцем Оксані. Оксано, що у нас цікавого запитали? А нас не запитала нічого, що дивно, тому я ще раз скажу, що потрібно задавати запитання, поки є така можливість до пані Віри, а я скористаюся своєю можливістю і поставлю своє запитання. Ми як ініціатива, яка працює з інфогігієною, працюємо з аудиторією, яка вже склалася, тобто це люди 30+, яких, як правило, шкільна освіта травмувала в частині літератури, те, що писали відгуки, те, що ви говорили, це все про нас і про нашу аудиторію. Скажіть, будь ласка, як в поточних умовах, тобто світле майбутнє з фільмами і так далі, будемо надіятися, що ми його приблизимо максимально скоро. Зараз, як людині почати закохуватися в літературу, з чого почати? Можливо, з книжок, можливо, з якихось лекцій. Тобто з того, що ви бачите в інформаційному просторі, з чого почати, щоб почати закохуватись в українську літературу? Дивіться, це зараз виглядатиме як самореклама, але нічого не можу з цим зробити. Це не є самореклама. Я теж про це думала. І оця серія «Неканонічний канон», яку видає, і вони там ще видають подарункову серію. Тобто видавництво «Віхова» зараз, що називається, «Жене клас». Не сприйміть це як саморекламу. Вони там мене цвяко підносять, от ключі від мене, це значить ключ до тексту. Тобто там не просто художні тексти, там літературознавці, які є авторитетними, пишуть невеликі і такі цілком для широкого читача, що називається передмови. Тому що, ще раз кажу, я вважаю, що це трошки ілюзія, що можна отак от сходу одразу розібратися з складним художнім текстом. Отакі не академічні, там 12-сторінкові передмови, які вводять в контекст принаймні. Там ця серія «Неканонічний канон» – це десяток буде, і серія «Подарункова» в них там десяток. Я не думаю, що це єдине, так би мовити, але це ті видання класики, які лежать просто зараз. Тому що без коментаря класику, особливо давнішу класику, не так просто зрозуміти. У нас їх небагато, але вони є. Треба собі вибрати імена людей, яким ти довіряєш. Дуже цікаво читати листування письменників. Та листування Лесі Українки для того, щоб зрозуміти, як постала оцей весь проєкт України старої громади Київської. Треба читати листування Лесі Українки, це абсолютно інтелектуальна наслуга. Вони є в різних виданнях, в різних подачах, є в книжковому варіанті, є в. От те, що 14-томник є в доступному гарному поданні в мережі, це чудово. Тому треба читати класику, дуже цікаво читати спогади знов-таки.
У нас немає не так багато, як могло би бути, ну тому що цензура працювала радянська весь 20 століття. Але тим, хто хоче скласти уявлення про 20-ті роки, треба прочитати, скажімо, «Зустрічі і прощання» Григорія Костюка. Це спогади, які от так, абсолютна книжка, яку треба всім прочитати, це «Я, мене, мені і до округи» Юрія Шереха. Тому що спогади Шереха – це, взагалі, статті Шевельова, до речі, вони новари окремо. Вони дають зрозуміти, що відбувалося, як відбувалося. І я би сказала, що стаття Шевельова «Москва, Маросійка» чудово пояснює те, що відбувається в українсько-російських відносинах. Це невеличка стаття на кілька сторінок, яка блискуче пояснює російську культурну політику щодо українців і російський вплив знов-таки. Так що треба вибрати для себе більш-менш, треба знайти авторитетного провідника. Треба вибрати для себе книжки, які треба прочитати. Ну щодо шкільної класики, щодо класики художньої, то тут простіше, тому що канон він складений, він є, можна йти за шкільною програмою. Але коли говорити, от мемуаристики добре, її теж можна підібрати при потребі. Читати мемуари – це важливо, тому що вони доносять. Ну, вони доносять реально, ніби добре, вже можна сказати і про те, що зараз багато гарної есеїстики йде. І от варто просто стежити. Я сама, для мене таким провідником є книжка «Року BBC». Те, що перемагає на книжці «Року BBC», або те, що входить в п'ятірку, це коли про сучасну літературу говорити, його варто читати. Якось так. Врешті в нас є. Якщо говорити про історію, це суто для мене, я не фахівець тут, але для мене, я історію України вивчала вже дорослою, я в школі вчила той ерзац, який живали. От для мене зараз таким абсолютним авторитетом є Сергій Плохій. Я читаю всі його книжки і думаю, що читаючи, прочитавши Плохія, скласти, причому він пише дуже, дуже, дуже легко, дуже гарно, стилістично. От прочитавши Сергія Плохія, можна зрозуміти, що відбувається, що відбувалося вірніше. І дозвольте вже я зовсім похвалюся. Можна я похвалюся? Звісно, треба. Я не просто поборювала Булгакова. Це ж був цілий фронт такий. Воно якого типово затихло, але от кілька тижнів у мене розривалися всі мислені, канали зв'язку. От я не просто доводила, що Булгаков не є великим письменником, і що Булгаков ненавидів і споневажив УНР так дурічно. Я все-таки завжди кажу, що критика це добре, але критика це лише частково. Значить, я сподіваюся, що в січні вийде, вона вже в роботі. Я написала книжку про літературний Київ початку 20-го століття, якраз був. Тобто я пояснюю, що відбувалося, я розказую, скільки всього доброго і цікавого відбувалося в українському Києві, якраз в той час, коли Турбіни співали там «Боже, царя храни», значить, в цьому, на Андріївському узвозі. Так що книжка має хитру назву «Марсіанина Хрещатику», що це означає, не скажу. Але це інтрига. Але от я сподіваюся, що це буде от ще одне джерело, так би мовити, і от ще одне, що я зараз згадала. У нас в багатьох бібліотеках саме, у мене ж вони речі є, стоять книжки, які були за принаймні от 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, був такий формат дуже непоганий. Спогади про Максима Рильського, спогади про Гла Тичину. Їх трошки треба просіювати крізь інтелектуальне сито, бо там є трохи пропаганди, але не аж так багато. Тобто їх дуже цікаво читати. І отут в продовження виведу на екран запитання, бо воно важливе в деталях. Тут пані Орина запитує, що ви порекомендуєте з приводу техніки читання? Як її розвивати? Чи є якісь певні правила, чи все дуже індивідуально? Тобто читати час від часу текст, повертатися, читати в контексті. Тобто що ви з цього приводу можете порекомендувати?
Та я не думаю, що я тут можу щось порекомендувати. Господи, улюблені книжки ми перечитуємо. Це вже, знаєте, це, ну, очевидно, що у мене є улюблені книжки, які я читала не раз і не два. Часом, ну, я от зараз пишу там для цього самого проєкту «Передмову до перекресних стежок» Франка. Я його кілька разів читала. Я зараз читаю як заново. Мені страшенно цікаво. Ну, так що, очевидно, що складніші речі, не треба гнатися за кількістю. От не треба гнатися за кількістю, що би я порадила. Краще глибше пізнати одного письменника. Це, знову-таки, це біда шкільної програми. От, ну, в багатьох країнах воно інакше працює. Меншу кількість текстів, але глибоко. Ну, не можна за два уроки всього Шевченка дітям подавати. Тому якось так. Вимкнула. Поки я на зв'язку, завершу нашу чудову сьогоднішню розмову. Пані Віро, щиро дякую, це було дійсно дуже цікаво і дуже корисно. Ірино, дякую за запитання. Дякую за цю розмову всім, хто слухав і хто ще буде слухати. Ось, заздрю вам, що ви її почуєте. Будемо прощатися. Дякую ще раз і дякую нашим чудовим партнерам і посольству Сполучених Штатів в Україні, і Українській бібліотечній асоціації, і Едкемку, і платформі «Аналізуй». Дякую, що допомагаєте створювати ці чудові розмови. І дякую, Ірино, що разом з Радіо Культура завжди доєднуєшся, задаєш запитання. Пані Віро, щиро дякую. З нетерпінням чекаємо ваших книжок. Дякую, що проанонсували. Вже будемо з нетерпінням чекати і шукати, де вони вийдуть. Дякую величезно вам.